Відставку очільників Генпрокуратури та МВС вимагають правозахисники та активісти. Цю заяву підписали 73 громадські організації. Пояснюють, смерть Катерини Гандзюк засвідчила неспроможність правоохоронної системи ефективно розслідувати напади на активістів. Тим часом справу перекваліфікували на умисне замовне вбивство. 31 липня активістку Катерину Гандзюк, яка боролася з корупцією на Херсонщині, облили сірчаною кислотою. Вчора дівчина померла. Чи просунулося слідство та чи є шанси знайти замовників? Тему продовжить Олена Стецюк. Зухвале вбивство громадської активістки Катерини Гандзюк сколихнуло Україну. Понад 3 місяці після нападу вона боролася за життя, проте учора її серце перестало битися. На мітинги «Реквієм» зібралися тисячі українців. Слова співчуття та головне запитання. Хто замовив Катю Гандзюк? Хто замовив Катю Гандзюк? За цю смерть має відповідати правоохоронна система України, яка допустила таку, в принципі, ситуацію. Це ганьба всій правоохоронній системі. Смерть Гандзюк стала справжнім шоком для всіх тих, хто знав активістку. Знайти замовника закликає і мер Херсона, в якого вона була помічником. Вона хотіла розбудовувати країну. Вона абсолютно була свідома того, що відбувається. І вона закликала всіх не бути байдужими. Президент України Петро Порошенко звернувся до правоохоронців із закликом зробити усе можливе, аби вбивці були покарані. Я хочу зараз звернутися до правоохоронців, щоб було зроблено все можливе для того, щоб були знайдені вбивці, щоб вбивці були покарані, опинилися на лаві підсудних. І ми всі маємо об'єднати зусилля для того, щоб це відбулося. Спільно допомогти правоохоронним органам, допомогти поліції для того, щоб зло було покарано. Поліція справу перекваліфіковувала кілька разів. Спершу напад розцінили як хуліганство, згодом як тяжкі тілесні ушкодження, і лише під тиском громадськості почали розслідувати як замах на вбивство. Після смерті Гандзюк тепер це умисне замовне вбивство, скоєне групою осіб з корисливих мотивів та з особливою жорстокістю. Нині в СІЗО 5 ймовірні виконавці та організатор. До вчерашнего дня мы предполагаем, что организатору через адвокатов передавали посылы, что сиди, молчи, ничего не рассказывай, Катя Гандзюк жива, поэтому ты получишь лет 5, выйдешь через 3. Но после ее смерти очевидно, что организатор получит только пожизненное заключение, если не облегчит свою душу и не расскажет, кто реально заказал это ужасное убийство. Геращенко каже, поліція свою роботу виконала. Ймовірних співучасників та організатора затримано. Справа за СБУ. Її завдання – знайти замовника. Заяви екс-радника міністра внутрішніх справ викликали обурення громадських активістів, які прийшли у Верховну Раду вимагати від депутатів сприяти розслідуванню. Це створює процесуальні перешкоди всередині самого слідства, встановити об'єктивно того, хто замовив цей брутальний напад на Катю, не тільки на Катю, це напад на всіх нас. Громадські активісти та ряд народних депутатів з плакатами в руках прямо на Погоджувальній раді закликали створити тимчасову слідчу комісію за фактом убивства Катерини Гандзюк. Інакше блокуватимуть завтра трибуну парламенту. За їхніми словами, фракції від коаліції блокують створення ТСК, ініційованої ще 17 жовтня, не направляючи туди своїх представників. Предметом цієї тимчасової слідчої комісії є не тільки вбивство Каті. Предметом є масові, більше ніж 55 тільки за останній рік нападів на активістів. Не розслідуються, саботуються розслідування. Ми вимагаємо заслуховування на профільному парламентському комітеті керівників відповідних силових структур з інформацією про розслідування. Після отримання інформації має прийматися рішення по створенню тимчасової слідчої комісії. Адвокат Катерини Гандзюк сумнівається, що замовники вбивства знайдуть, і повідомив причину смерті. Це був не тромб, написано було, що поліорганна недостатність і хімічні опіки, які стали наслідком нападу.
31 липня на активістку Катерину Гандзюк напали поблизу її будинку в Херсоні, обливши жінку сірчаною кислотою. Вона отримала опіки третини шкіри. Журналісти і знайомі Гандзюк переконані, напад пов'язаний з її публічною боротьбою проти проросійських сил в регіоні та корупцією. 26 вересня Катерина з лікарняного ліжка опікового центру записала звернення. Я досі не знаю імені замовника нападу на мене. Я про те, що Гандзюк – це не просто прізвище. Це прізвище в ряду 40 інших таких самих прізвищ, нападів, яких сталося за останній рік. Хто замовив всіх цих людей, хто покриває замовників? Олена Стецюк, Людмила Горпинич, Максим Кондратенко, Заман, АТР.